як ви думаєте, чи потрібні такі проекти, чи потрібні такі візити магів для дітей? Я думаю, що однозначною відповіді можуть бути це посмішки і наших дітей, тому що в зв'язку з тим, що ми маємо дітей з церебральним паралічем, ми багато прикладаємо зусиль для того, щоб їх реабілітувати, вилікувати, але я думаю, що традиційно ми не враховуємо той фактор, що багато дітей лікується сміхом. Тобто, коли в них радісний настрій, коли вони хочуть щось робити, жити, коли вони посміхаються, звичайно, що це найкращі ліки, які придумав Господь для наших дітей. Тому, звичайно, такі тури необхідні. І чим частіше будуть наші діти сміятися, посміхатися, тим будуть щасливіші, тим вони будуть міцніші і духовні, і фізично. Так що я думаю, що ми просто не просто говоримо, що такі потрібні. Ми ще раз запрошуємо Девіда, і якщо в нього знайдуться такі, що друзі чи партнери, до таких проєктів, до таких турів, тому що вони край необхідні для дітей, в яких, можливо, багато в житті розчарувань. Дякую. So I asked if such roads, magic roads, is needed in Ukraine for Ukrainian children, and Volodymyr Yevgenievich is director of this center for children with disability, and he said the love is the main one of very important medicine for such children, and their children laughing, they became more healthy, and such roads, it's very important, and it will be better if it become more and more such roads, and we can bring love to laughter. Laughter. And then he wants to bring more shows. More shows. More shows, more happiness. Методика для лечения детей с церебральным параличем. Лена у нас специалист, она училась в норвежских специалистов, имеет сертификат. Но здесь работа индивидуальная. This room for individual work with children. And this is a special methodic camp from Norwich partner. Хорошо. And here is a specialist who learned this methodic from partners and she leads this workshop. Майстерня сувенірна і поліграфічна майстерня. От. Є преси. У нас є такі три преса. Це для футболок, для кепок, для значків, а то для чашок. От такі можна. І ви вже виробляєте значки? Так, значки. Значки такого типу. От такі футболки. Ну це нам привозили і робити. Вже деякі були, нас спробували із глини працювати. Зараз тут у нас така майстерня, воно якби такого широкого напрямку. Це і аплікації вони тут роблять, і мілка моторика висипають замість зерна, вони малюють. Це room for craft workshops. Okay, and the idea was to make a glue workshop. Clay workshop here, and but now it's just craft workshop for different. Хорошо. Кімната закрита, і кімната там буде душка, то там грязна. Stay over here on the Pacific Ocean. Wake up Ridge, warm in San Diego, right? Very warm, yes. Very warm. Ooh, it sounds good today. Yeah. Hey, just first, tell us your name. My name is Maria. Okay, and you've been in Ukraine since March with the U.S. Peace Corps? Yes. And what is your area of expertise? I'm here with the Youth Development Project, and we're here to promote healthy living and government education and
employment education. Okay. And you've been learning Ukrainian, or you've already... Я вчила 3 місяці з українською мовою. Українською мовою. And тобі подобається Україна? Що? Тобі подобається Україна? Мені подобається Україна. Подобається, да. Так. Мені подобається Україна. Я знаю, язик знає та однаково. And how long are you going to be here? I'm going to be here until June 2010. So the road is just beginning. Exactly. Yeah. All right. Thank you so much. Okay. Нравится? Так, интервью на что снимать? На камеру? Это можно трогать, да? Да. We have the same? Ja, det är min originalsymbol, så är det. Okay, Bila Tsarkva is ancient city. It's my native city. I'm from Bila Tsarkva. And it was formed about in 1032 by Yaroslav Mudry. He was a king, kind of king, and in Kyiv. And he formed this city. And now we have ancient park. You will have chance to visit this park tomorrow. Okay, the short excursus is correct word, no? No. Okay. Explanation. Yeah, explanation of history of Ukraine. Mm-hmm. By Dmytro Samarsk. Хорошо. So, Ukraine was... No, it's not found, but on this territory was big somehow like kingdom. Uh-huh. Kingdom, Kyiv Rus, and in this Kyiv Rus they have a lot of kings, and after that it was Hetmanat, and on the head on the top of Hetmanat, the head of Hetmanat was Hetman. And one of greatest Ukrainian hetman was Bohdan Khmelnytsky. Bohdan Khmelnytsky started fight for independence of Ukraine against Polish army, because Poland in that time was a big military country. And Ukraine, the territory of Ukraine, modern territory of Ukraine, was divided by Russia and Poland. And this part of Ukraine, where we are now, was covered by Polish army. Там ручку подай.